Ще один ухвалений Верховною Радою закон стосується покарання депутатів-прогульників. За пропуски без поважних причин 30% пленарних засідань або ж 50% засідань комітетів народному депутату не відшкодовуватимуться витрати, пов'язані з виконанням повноважень за відповідний календарний місяць. Ухвалення закону про внесення змін до закону України про статус народного депутата підтримали 265 народних обранців. Також Рада відмовилася від письмової реєстрації депутатів. Після набуття законом чинності нардепи перед відкриттям кожного пленарного засідання повинні реєструватися у залі засідань за допомогою електронної системи шляхом натискання кнопки «За».